Всім привіт! Сьогодні ми в місті Терра-Малінас, і я запрошую вас на наш тур по нашому будинку. Проходьте. Містечко Терра-Малінас – це невелике курортне місто недалеко від Малаги, буквально в 15 хвилинах на машині. Це теж курорт, в якому теж дуже багато людей відпочиває, і ми вирішили зняти будинок саме тут. Зараз ми знаходимося в одній із спалень. Це двохповерховий будинок з двома спальнями, з двома повноцінними спальнями. Це перше і найкраще, що тут є. Проходьте за мною. Це, звичайно, ось цей чудовий вид на море. І що найкласніше, найкраще в цьому будинку, це те, що ти прокидаєшся і засипаєш з цим шумом моря біля вікна. А що далі? Я вам покажу, що у нас є ще тут. Спальні доволі просторі, компактні і дуже зручні. Тут у нас друга спальня, і тут у нас є також ще ванна кімната. Так, точно така ж сама ідентична. І ванна кімната. Далеко можемо не заходити, тому що вже трошечки обжилися. І давайте сходимо на перший поверх і подивимося, що у нас є на першому поверсі. Пішли? Насправді перший поверх є моїм улюбленим, тому що це місце, де можна відпочивати, релаксувати, ні про що не думати, попрацювати навіть трошечки. У нас є тут величезна чудова вітальня. Поряд з вітальнею робоча зона, два комп'ютери, де ми можемо попрацювати, якщо є нагода і бажання, зазвичай у відпустці. Тут друга ванна кімната. Ідемо далі. А вже ж для того, щоб готувати тут смачну іспанську їжу, ми маємо світлу, класну кухню з видом на терасу, яку я вам покажу трошечки згодом. Тут у нас невеликий обідній стіл на 8 людей. Тобто це класне місце для того, щоб приймати тут компанії і влаштовувати веселі вечори із сангрією, наприклад. І найкраще, що тут є, це тераса. Те, що покорило мене, коли я обирала цей дім для відпочинку на Airbnb. Тож потім подивимося, що тут є. Ця величезна тераса, яка також входить в вартість будинку. Тут зона для чілу, для релаксу. Маємо ще один обідній стіл, на який ми, до речі, не знаємо, як на нього підійматися, тому що там немає ніяких сходинок. Йдемо далі і проходимо ще до одного обіднього столу, де можемо, наприклад, снідати, слухати шум моря або вечеряти. І також тут є ще барбекю, де ми можемо готувати смачне м'ясо чи рибу. І найкраще, що тут є, як ми вже вам показували, це вид на море. Пляж, до речі, зараз доволі пустий, тому що обід, і в обід доволі жарко зараз, десь плюс 25, плюс 26, але відчувається на всі 30. Хочеться просто посидіти вдома, нічого не поробити і трошки відпочити. І величезне патіо, він же газон, де можна проводити час з дітьми, грати в м'яча чи ще в якісь ігри. І мені здається, що це простір просто ідеальний для того, щоб відпочити і класно провести час в Іспанії, особливо в березні, коли тут уже тепло, а вся Європа ще холодає.